Ну що, Інно, чаю випили? Кава зранку була? Була. Лишається що? Правильно, потанцювати. То ти про чай, каву потанцюємо. То зараз потанцюємо, бо до нас у гості завітала співачка Лілу. Сьогодні вона не лише співає, ще виступає у ролі ведучої, грає у кіно, проводить чемпіонати з пол-денс та випускає власну лінію одягу. Артистка любить готувати грузинські страви та вивчає психологію. Сьогодні ж вона окраса нашої студії. І зараз дізнаємося, Лілу, вітаємо. Чи є в неї мульт. Твій паспорт. Лілу, доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю. Вітаю тебе. Проходьте на центр. Ага. Проходьте на центр, бо ми зараз будемо співати і танцювати. А що сьогодні будемо співати? Сьогодні будемо слухати лірику. Давайте. Давайте. Давайте співайте. Я, дівчина, готова почути. Правильні слова, те, що я хотіла чути, те, як покохав, те, як я твоя, те, як ти не міг забути. Крім мене нікому, і більше ніколи ла-ла-ла-ла-ла. І майже купилась, майже купилася. Я то була лише лірика, лірика, все твоя лірика, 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 все, що є між нами, лірика, лірика, все твоя лірика, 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 на правах реклами. Завчені слова, те, що я хотіла чути. Крім мене нікому, і більше ніколи ла-ла-ла-ла-ла. І майже купилась, майже купилася. Пісня така весела, вона легенька. У нас вже літня майже. Так. На студії неймовірна співачка Лілу, ведуча і володарка бренду одягу. І ми вже готові передати слово Ірині Ярмак, щоб дізнатися, що трапилося в світі, поки ми розважали Україну. Вітаю, друзі, добрий ранок. Дуже добре. Рада вас бачити. От дійсно ця лірика вона зараз надихнула, і я сподіваюся, так само ви з гарним настроєм будете дивитися мої новини, тож залишайтеся. Відпускаємо вас до завтра.